Ну ось вечір. СІЗО-1, вірніше ІВС-1. Вулиця Кавказька, Пушкінська, 10. Як тільки стемніло, виводять на коридор, наручники, руки за спину, одягають на голову целофановий кульок, скотчем перемотується, сюди ватка, щоб знизу нічого не бачив. І виводять. Хвилин 10-15 ми їдемо, виводять якісь приміщення, піднімають на 4-й поверх. Клема до пальця правої ноги, клема до пальця правої руки або до інших частин тіла. І починає йти електричний струм через тіло. Різними періодами, ривками, протягом певного часу. Ну, неприємне це таке відчуття. І це те, що зі мною робили. Потім привозять туди ж в ІВС, кімната для допитів, клітка, метр на метр металева, там стілець. І протягом ночі, протягом доби не дають спати. Тільки починаєш закривати очі, тут вони через 2 години міняються ці от мінти, і зразу не спать, не дають спати. Але мені ще так, як сказати вам, мені ще повезло, до мене поставились вони трошки якось по-іншому. А те, що відбувалося з Станіславом Клихом, його потім привозили, його не в клітку саджали, його заводили в камери, прив'язували за спину браслетами до шконки, ну це так, ліжко на якому спиш. Ставили на коліна, і цілу ніч не давали спати, кричали там, значить, на коліні, не вставати, не рухатись, нічого він не міг. І ви це все слышали? Я не чув, як Клиха допитували, але звукоізоляції там немає. І багатьох людей, котрих вивозили, але вийшло, мене отримували на 1-му поверсі, і в сусідній камері привозили. Я чув, як вивозили людей, уже після мене, потім як цей скрегіт скотчу на цілий коридор. А коли привозили вже із тортур, поміщали в сусідню камеру, і нещасний просто стогне. Стогне і просить: я подпишу вам все. Дайте мне бумагу, вызовите следователя, я что вам сейчас напишу. Ну, дайте мне поспать. Вас очень прошу, дайте мне поспать. Ну, у мене вийшла така ситуація, щоб ви розуміли, що 4 ночі були катування, на 5-ту ніч катування вже не було, але в цю ніч, в зв'язку з тим, що я не спав, не давали спати, я просто втратив там свідомість і зійшов в стан, як це називається, марення. Ну, це лікарі знають, на 3-ю, на 4-ту добу марення у людини настає. От. По-російськи бред, щоб ви розуміли. І потім я тільки очнувся вже в камері. Вже в мене на 6-ту добу перевели в камеру. Я прийшов до пам'яті вже в камері. Скажите, а вот это такая система этого СИЗО, пытать людей? Ви не путайте СІЗО і ІВС. ИВС, да, это такая система или же чем они обоснованы? Це система. Те, що застосовують тортури, це одне. А окрім того, вони застосовують психотропні засоби. Окрім того, ви можете цьому не вірити. Вам давали психотропні препарати? У всякому разі, один раз я на добу відключився, не знаю, що зі мною відбувалося взагалі. Станіслав Клих, коли він ще був при свідомості, в нормальному стані психологічному, коли ми з ним вперше зустрілися 15 вересня на першому суді у Грозному 16-го року, ось він мені показав ось тут такий квадратний шрам, дуже чітко вирізаний. Сказав, що йому туди вставляли чіп. І я це сприйняв надзвичайно серйозно, бо коли я вийшов із стану марення, то в мене була впевненість, що мені вставили чіп. Я обшукав обстежив своє тіло, я потім подумав, що в мене якась галюня. Ну, коли мені Станіслав сказав, що йому вставляли чіп, я зрозумів, що в тій ситуації, коли я був в стані марення, розмова ментів про це велась. Звідки в мене така установка, чому я шукаю? Цілий тиждень шукав на своєму тілі його. Скажіть, а зачем це все делалось? Ну, елементарна річ. Вставляється імплант, його взагалі називають. Ми в народі називаємо чіп. Вставляється імплант, і в людині через систему нашу нервову, через активування білка метафозина, людина впадає в панічний страх.